Добрий день, Україна! Знову з вами кухар, повар Іван. Подивіться, що на цей раз я приготував козакам на обід. А на обід у нас макарончики, подивіться, які розсипчасті, на зажарочки, шкварочками, подивіться, які макарони. Ви кажете, тут мало, тут дуже їх багато. Тут 2 кілограми макаронів, так що хватає всім козакам. До макаронів у нас от така курочка, подивіться, яка. Подивіться, яка курочка у нас. Дякуємо волонтерам, що передають нам кури. Подивіться. В томаті. Так що, з цибулькою, ай, красота. І до всього цього приготував козакам весінній салат. Хто не знає, скажу інгредієнти. Морковка відварена, картопля відварена, зелена цибуля, яйцо відварене і капусточка. Заправлено майонезиком. Так що, всім приємного апетиту, мирного неба, слава Україні! Героям слава! До побачення!